Скабєєва заявила, що Україна у критичному стані. Україна в критичному стані, а Западу треба готуватися к плохим новостям і дуже складним рішенням. Об этом заявив генсек НАТО Столтенберг. Виноваты в пораженні Києва, видимо, страны Альянса. Путін задумав щось страшне. Його засікли за випробуванням атомної бомби. Здесь вот для меня такую штучку сделали. Если я нажму, мы сможем с вами сейчас посмотреть, как все. Не пугай, сейчас гром. Да. А Попов лякає, що в Україні мобілізують усіх жінок. На Україні хочуть мобілізувати всіх жінок. Роботодателі вже обязали предоставить воєнкомам списки сотрудниц до 60 лет. Раньше требовалось лишь от женщин нескольких профессий, например, медработницы и связисток. Теперь же воевать собрались до последней украинки. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Україна в критичному стані, ви знали? А от Скабєєва в курсі, точніше, вочевидь, до неї тільки дійшли статті про візуалізацію мрій. Тож пропагандистка вирішила попрактикуватися, ще й на широкий загал. Україна в критичному стані, а Западу треба готуватися к плохим новостям і дуже складним рішенням. Об этом заявив генсек НАТО Столтенберг. Виноваты в пораженні Києва, видимо, страны Альянса. По расчетам натовских генералов, ВСУ должны были уже 3 или 4 раза дойти до Крыма, попить кофе на набережной Алушты и вернуться назад, но что-то пошло не по плану. Дивись, Олю, щоб ЗСУ не пили каву на Красной площади, бо тоді доведеться зовсім інші пісні співати. Ти про всяк випадок напиши собі кілька варіантів, хто його зна. Історія на мільйон. Росіяни вкрали у ЗСУ автівку і не вигадали нічого кращого, ніж покататися. Схоже, така розкіш їхній армії не по кишені. Найцікавіше, що геніальна ідея прийшла саме генерал-майору Володимиру Завадському. Вочевидь, якби не ганьбитися перед колегами, про свої плани командир нікому не сказав. Сів у машину ЗСУ і поїхав. Його побачили росіяни, вирішили, що в автівці ДРГ, і вистрілили у неї з міномету. З російською точністю снаряду ціль не влучив, але генерал у паніці намагався втекти і успішно заїхав на мінне поле, де благополучно самоліквідувався. ЗМІ інформують, що разом з генералом покататися сіли ще 3 вояки. Путін задумав щось страшне, його привезли в макет бункера, з якого спостерігали з випробуванням атомної бомби. Здесь вот для меня такую штучку сделали. Если я нажму, мы сможем с вами сейчас посмотреть, как все. Не пугай, сейчас гром. Да. Для вас, в сенсі, для вас. Все має бути лише для Путіна, особливо всілякі кнопки. Провтик, хлопці, серйозний. Расстояние было 10 км, но щели никакой не было. Там все было засыпано землей. Ну от подивився і вистачить. Спроєктуйте там йому якусь кнопочку, нехай нажимає собі скільки заманеться і шаленіє від радощів. Це ж у ваших інтересах. І ще одна дивовижна ситуація з Воронезької області. Фура на високій швидкості знесла колону Росгвардії. Только что авария произошла. Как что случилось, хрен его знает. Солдатики разбежались. Водій вантажівки перевищив швидкість і влетів у колону вояк з 3 автобусів і 2 супроводжуючих авто. В результаті пасажир фури загинув, водій постраждав. І 5 росгвардійців отримали травми, з якими поїхали до лікарні. Час змін. Статус Соловйова вижив себе і потребує оновлень. З пропагандиста наката. Давайте же в чувство придем, а? Взяли и сбили, там чуть ли не насмерть забили, да, ветераны СВО? 6 лет получил там кто-то? Это что, издевательство? Какие 6 лет? Які можуть бути 6 років за вбивство вбивці? А можливо в минулому ще й зека серійника? Які 6 років? Суворіше треба, суворіше? Да розстрілювати подонков надо. 3 дня! Суд, 3! І повесить, щоб болталась тушка! Мерзкого предателя на обозрение всех. И чтобы знали любые. Четко и ясно. И не надо рассказывать демократии, заламывать руки. Дійсно, яка там демократія? Нашибениць у всіх і проблем. Соловйов, ти перший.
В Росії діти розстріляли Зеленського, Байдена і Столтенберга. У томському будівельному технікумі учні цілилися в портрети ворогів матушки Росії, які слугували мішенями. Відбулося усе це дійство у рамках фестивалю «Мірний воїн» без коментарів. Метою події стало культурно-історичне і військово-політичне виховання. Особливо важлива ціль – прищепити дітям патріотизм та любов к родині. Цікава методика. Полюбити країну через розстріл людей. Невже нікому не приходить думка, що любити можна за комфортне і спокійне життя? Але ж у Раші такого немає, все, що залишається – стріляти. У Раші бабам наказали дітей народжувати, а от в Україні всіх жінок поженуть на фронт. Таку казку розповідають кремлівські ляльки, аби росіянки зрозуміли, що їхнє серце – свята людина. Там же гірше, тож будемо терпіти. На Україні хочуть мобілізувати всіх жінок. Роботодателі вже обіцяли предоставити воєнкомам списки сотрудниць до 60 лет. Раньше требовалось лишь от женщин нескольких профессий, например, медработницы и связисток. Теперь же воевать собрались до последней украинки. Поправочка до останнього озброєного росіянина на нашій землі. Шойгу Герасимов, де патрони? Ще б трохи і закричав російський біатлоніст. І поки лише наважився поскаржитися, немає чим стріляти. Ну, мало об этом говорим, но сейчас сложно найти патрон. Все стреляют с того, кто что нашел. Если раньше отстрелили партии лучших в мире, понятно, да. А то сейчас это просто остатки какие-то. Цікаво, чого б це? Невже санкції? Аж раптом спортсмен зрозумів, що наговорив небезпечних словечок і взявся виправдовуватися. Сам же винен. Погано тренувався. Ну, справляйтесь, в любом случае, ну, да, справляємося, все одно ошибки свої. Так то краще, біатлоніст, чемпіон світу, помилок просто багато робить. А нестача патронів то пусте. Страшний напад на Лукашенка. Картопляний фюрер одягнув форму, натяг ковзани і вийшов на кригу. Без супроводу такі поважні персони не пересуваються. Тож цю відповідальну задачу взяв на себе рідний пес Лукашенка, білосніжний шпіц Умка, якого диктатор часто кличе «малиш». І скрізь тягає із собою. Задачу пухнастому не пояснили, тож він почав бігати за своєю мішенню і погрозливо гавкати. Лукашенко злякався і відчайдушно намагався втекти. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.